Доброго ранку, мої любі учні! Сьогодні у нас з вами урок української мови, і його проведу я, ваша вчителька Лілія Володимирівна. Тема нашого уроку – повторення. На уроці ми будемо повторювати все, що вивчили в першому класі про речення. Будь ласка, згадайте, що ми вчили про речення, з чого складаються речення. Поки ви пригадуєте, ми розпочнемо роботу. Прошу вас відкрити ваші робочі зошити, покласти їх під нахилом, звернути увагу на поставу, взяти правильно ручки до рук і записати сьогоднішнє число. На першому рядочку пропишіть прописні та рядкові букви R та L. На другому рядочку пропишіть з'єднання букв R та L з іншими буквами. На третьому рядочку запишіть речення «Стрімко тече гірська річечка». Натисніть паузу і виконайте це завдання. У мене до вас є питання. Що позначає слово «стрімко»? Я впевнена, що майже всі з вас здогадуються про значення цього слова, хоча, можливо, ви не зустрічалися ще з ним. Відкрию вам секрет. Справа в тому, що гірська річечка – тече згори вниз, тому швидкість течії води дуже велика. І оце слово «стрімко» передає саме рух течії води гірської річки. Запам'ятайте це слово. Ще хочу запитати у вас. Ми записали речення. Воно складається із слів. Що ще має мати речення? Якби ми з вами написали слова «вода», «річка», «сніг», «читати», «малювати», чи можна б це було назвати реченням? Думаю, що ви зараз посміхнулися. Насправді, це б не було реченням, тому що речення має висловлювати закінчену думку. Це дуже важливо. Наступний слайд – слайд-підказка. Давайте згадаємо, з чого складається наша мова. Мова складається із речень. Речення утворюються із слів, а слова на письмі позначаються буквами, а в усному мовленні ми користуємось звуками. Сьогодні нашою підказкою на уроці будуть середні дві цеглинки – речення і слова. Речення складаються із слів, а слова утворюють речення. З яких саме слів можуть складатися речення? Думаю, що ви пригадали, в першому класі ми дуже плідно працювали над цією темою. Це були слова-предмети, дії і ознаки. Це основні групи, які ми вивчили в першому класі. Зараз ми з ними попрацюємо. Нагадую вам, що слова-предмети відповідають на питання «хто що?». Слова-дії відповідають на питання «що робити?», «що зробити?». І слова-ознаки відповідають на питання «який?», «яка?», «яке?». На екрані написаний зразок. Я вибрала свої слова. «Літо» – це предмет. Віднесла його в перший стовпчик і відповідає воно на питання «що?». Слово «любити» відповідає на питання «що робити?», позначає дію, і я віднесла його до другого стовпчика. І слово «чудовий» віднесла до групи слів «ознак», бо воно відповідає на питання «який?» і позначає ознаку предмета.
Ваше завдання – добрати та записати по 4 слова до кожного стовпчика. Натисніть паузу і виконайте, будь ласка, це завдання. Із записаних слів утворіть речення усно. Для того, щоб записати утворене речення, пригадайте правила написання речень. Початок речення пиши з великої літери. В кінці речення обов'язково став крапку. Власні назви пиши з великої літери. Власні назви – це імена, прізвища, по батькові, назви міст, країн, назви морів, річок, океанів. Назви магазинів, видань періодичних. Слова пиши окремо. Звертай увагу на слова-помічники. Вони пишуться окремо. Натисніть паузу і запишіть своє речення. Я записала своє речення. Літо залишає чудові спогади. Давайте визначимо, які слова ми вжили в цьому реченні. Слово «літо» відповідає на питання «що?» і воно є предметом. Я згори напишу букву «П», що позначатиме предмет. Залишає, що робить, це слово «дія». І поставлю крапочку. Так. Слово «чудові» – це ознака. Які чудові? Слово «ознака». І спогади, що спогади – це знову-таки предмет. Запишіть, будь ласка, і моє речення, і визначте, за допомогою яких слів ми утворили це речення. Натисніть паузу і виконайте це завдання. Теплий південний вітерець повіяв і розкидав усі слова в реченні. Допоможіть скласти речення. Складене речення ви поки що не записуєте, а ми попрацюємо з вами разом, і ви пригадаєте алгоритм запису речення. І так, будь ласка, перший крок. Я беру олівець і за допомогою олівця підкреслюю орфограми. Слово «влітку» пишеться з великої літери, бо це початок речення. Слово «мишко» пишеться з великої літери, тому що це власна назва, ім'я хлопчик. Слово «на» є помічником, і я його окремо виділяю. «Чорному» пишеться з великої літери, тому що це власна назва. «Морі» ставлю крапочку в кінці, тому що речення закінчилося. Наступний крок я ставлю наголоси. «Влітку», «мишко», «відпочивав», «на чорному», «морі». Наступний крок – я маю поділити слова на склади для переносу. Для цього я візьму олівець іншого кольору і попрацюю. Я б вчила вас ставити крапочки під голосними, тому зараз першим кроком буде поставити крапочки під голосними. Влітку два голосних, тобто два склади. Саме для цього ми ставимо ці крапочки, щоб не помилитися. Вліт. Кум, мишко, теж дві крапочки, два голосних, мишко, відпочивав, містить аж чотири голосних, то буде чотири склади, відпочивав. В слові чорному три голосних, ділимо на склади, чорному, морі.
Ми поділили речення на склади, і тепер маємо його по складах прочитати. Влітку Мишко відпочивав на Чорному морі. Прочитайте це речення самостійно ще раз по складах. А тепер закрийте очі і продиктуйте це речення собі самостійно. Натисніть паузу і запишіть це речення в зошит. Сьогодні на уроці ми з вами повторили все, що вивчили ще в першому класі про речення. Попрацювали з алгоритмом списування речення. І зараз я пропоную вам творчу самостійну роботу. Розгляньте, будь ласка, малюнок про літній відпочинок. Пригадайте свої літні спогади. Складіть за малюнком речення і запишіть його за тим алгоритмом, за яким працювали під час уроку. Бажаю вам успіхів! Дякую за співпрацю!